підвалі Івано-Франківського облмуздрамтеатру покажуть неооперу «Жах. Гамлет». Про це йшлося на прес-конференції, яка проходила на місці дії майбутньої прем'єри. Директор драмтеатру Ростислав Дежепільський наголосив, що подібне дійство відбудеться вперше. В більшості своїй все, що ми робимо, ми також не робили. Я, що стосується себе особисто, я точно ще не працював в такому форматі, з такими людьми, з такими професіоналами, в такому приміщенні, в такому жанрі. Тобто, фактично, все, що особисто я, як режисер, роблю, я роблю вперше. Заслужена артистка України Ірма Вітовська наголосила на широкому значенні жаху. Це жах, про взагалі концепція лежить в цьому жасі. Жах, те, який від, ну, для нас ця п'єса співзвучна сьогодні. Сьогодні і, власне, зараз. І тут жах має трошки глибше значення, ніж тільки те, як ми будемо його вам подавати. Виконавець головної ролі Олексій Гнатковський розповів, як це бути Гамлетом, не схожим на інших. Знаючи, які імена переграли цю роль, хто грав Гамлета, і Лоуренс Олів'є, і Висоцький, і Смоктуновський, і зараз Камбербейч. Величезна відповідальність і величезне задоволення. Нові інтерпретації шекспірівського Гамлета зіграють також відомі київські та львівські актори і провідні актори Франківського драмтеатру. Зокрема, у ролі відьом виступлять Галина Беренкевич, Надія Левченко та Олеся Пасічняк. Прем'єрні покази неоопери «Жаху. Гамлет» проходитимуть 4 та 5 лютого о 18:00 в підвалі Івано-Франківського драмтеатру. Олександр Букатюк, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати».